Ми чули це з історії, ми читали це в книгах. Нам у уроках про це розповідав дід Сивий. Нам казали, що то страшно і дуже-дуже важно. Але ми розуміли, що то все казки, і мовчки бажали їм далеко йти. А потім як йобнуло, свисти прилетіло. Йобнуло, сховає в закуті тіло. Йобнуло, хто, блядь, ці дебіли? Йобнуло, готуйте, підари, пластмасові квіти. Ми взяли в руки зброю, щоб їхати на поле бою. Зібрали всі речі із строєм, пішли за Україну горою, щоб дати тим дебілам люлей, щоб захистить своїх людей. А потім як йобнуло, свисти прилетіло. Йобнуло, сховаю в закуті тіло. Йобнуло, то, блядь, ці дебіли. Йобнуло, готуйте, підари, пластмасові квіти. На ногах, не на словах, і зі зброєю в руках. З літа стомлені сини йдуть дать пиздолі русни, щоб потім їм йобнуло, свисти прилетіло. Йобнуло, сховаю в закуті тіло. Йобнуло, хто, блядь, ці дебіли? Йобнуло, готуйте, підари, пластмасові квіти.